Ботинки раздали, выдали шапку. І взагалі кормять нас. Так Олена Юхимівна розповідає про своє перебування у благодійній організації, до якої вона звернулася через непрості життєві обставини. За словами жінки, після пожежі вона з дітьми та онуками опинилася на вулиці. Таких безхатченків до благодійного фонду «Деполь» приходить майже 150 щодня. Олена Юхимівна каже, тут може отримати не тільки матеріальну допомогу, а й найголовніше – людське ставлення. Коли заходиш в травму, люди відворачуються від багатьох людей, тому що вони неухожені. Всеукраїнська організація з філією в Одесі допомагає безпритульним вже 10 років. Тут їх підтримують і надають різні види послуг. Люди без определеного місця жительства приходять і отримують тут гігієнічні услуги. І от тут, ззаду от вас, це виходить кімната, де ми оказуємо доврачебну допомогу. Тобто, в такому ми працюємо, у нас три точки кормлення. Зважаючи на черговий розпал пандемії, зараз вкрай важливо дбати про особисту гігієну і ретельно її дотримуватися. Тому благодійники, заручившись підтримкою Червоного Хреста і міської влади, організували роздачу гігієнічних наборів для безхатченків. Сьогодні буде видано 200 наборів. Будемо сподіватися, що він покаже, пускай небольшую, але якусь посильну допомогу. Гігієнічні набори роздали бажаючим у приміщенні благодійного фонду. Щоб отримати набір, необхідно було лише показати спеціальне посвідчення, яке видають тут безпритульним. Набор состоїть із одноразових пінних губок. Я не знаю, як називаються, щипчики для ногтей. Зубная щетка, дві зубних пасти, расческа, 10 пар носков і гігієнічні салфетки, антибактеріальні 5 штук. Такий бокс допоможе людям задовольнити мінімальні потреби. Адже у розпал пандемії проблема забезпечення безхатченків засобами гігієни стає дедалі гострішою. Дуже велика потребність для людей, які виходять з лікарні. После лечения, то есть очень многие с ампутированными конечностями, очень многие в плохом состоянии и очень остро нуждаются в город, в заведении вроде хосписа, где будут оказывать этим людям помощь. Роздачу гігієнічних наборів для безпритульних розділили на 2 дні. Продовжить благодійну акцію 23 березня. Анна Святецька, Микита Бабенко, телеканал «Медіаінформ». Thank you.